Луїсе, ваша пісня «Деспасіто» зараз найгарячіший хіт по всьому світу. Деспасіто, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Деспасіто. Вже відчули на собі тягар слави? Це щастя, що мільйони людей полюбили мою пісню «Деспасіто». Я йшов до цього успіху 20 років. І нарешті в мене з'явився той самий хіт, що ніби позашляховик прорвався крізь усі кордони та відкрив мені музичні ринки. Незважаючи на те, що моя пісня іспанською, це не завадило їй стати популярною в усіх куточках світу. Навіть Джастін Бібер переспівав вашого хіта. Деспасіто, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Деспасіто. Так, містеру Біберу сподобалася наша пісня, і він зробив ремікс. Він підніс пісню на ще вищий рівень популярності. Сьогодні ви серед гостей показу «Дісквард». Як багато речей від братів Кейтенів у вашому гардеробі? Я справжній фанат цього бренду. До того ж, зараз вони ще й розробляють костюми для мого нового туру. Упевнений, що брати зможуть зробити мене іще гарнішим, ніж я є.